42-річний військовослужбовець Збройних сил України Ігор Семенович родом з Бережан. Чоловік розповідає, до 2014 року працював на молокозаводі та в ресторані. Коли почалася Революція Гідності, поїхав на Майдан. Попросив директора відпустку, він навіть не знав, куди я їду. Після Майдану Ігор Семенович приєднався до ЗСУ. Почалася війна, прийшла повістка. Ну і все, якщо батьківщина сказала, треба, значить треба. В третю хвилю я попав на війну вже. Потрапив в Старичі, в навчальний центр. Після того мене поставили на посаду командира бойової машини БМП-2, БМП-1. І я попав в 24-ту механізовану бригаду імені короля Данила. Ігор каже, від посади командира тоді відмовився, виконував обов'язки стрільця-санітара. Воював під Щастям, Новотошківкою та Кримським. На Луганщині, каже, у той час і отримав псевдо «Жадний». Служив у 128-й бригаді та Айдарі. Згодом проходив реабілітацію. У 2021 році повернувся на службу, де його і застала повномасштабна війна. В окопах тої самої 24-ї бригади. Я вже тоді був на той час командир бойової машини. Потім трохи в нас позабирали людей, бо фронт був великий. Командира взводу забрали, і я виконував обов'язки командира взводу на Золотому. Ігор каже, найважчим для нього був червень 2022 року. 23, 24 і 25 червня ми поїхали двома групами, наша рота, прикривати відхід батальйону. Ми тоді вже виходили з Золотого, і вже були на Лисичанську. Три дні таких було просто пекло, я не знаю, були загинувші. Тоді, каже Ігор, отримав осколкове поранення у руку. На війні, розповідає, його підтримувала сім'я. Мене особисто тримало те, що я пообіцяв жінці, вона жінка Любомира, так, таке рідкісне ім'я, і пообіцяв дітям, що я повернуся живим. Я кожен день вставав, було важко, але я той день, ті хвилини, години я вигризав для себе, щоб жити, щоб повернутися додому. Зараз Ігор служить у Бережанському територіальному центрі комплектування. Він оповіщує громадян. Каже, підтримує зв'язок з бойовими побратимами. Але брати участь у бойових діях не може через стан здоров'я. Тягне кожен раз. Після кожної інформації, яка приходить сюди, на велику землю, мене тягне туди. Лілія Лобур, Андрій Міць, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.